інтернатна установа Високотополянського психоневрологічного інтернату розрахована на 160 ліжкомісць. Стан чисельність працівників складає 126 одиниць. Сума фінансування на 2020 рік складає 17,9 мільйона гривень. Станом на сьогоднішній день в інтернаті на повному державному утриманні перебуває 151 особа. В інтернаті і установі основними напрямками є це забезпечення прав та інтересів підопічних, створення належних умов для проживання, соціально-побутового обслуговування, денної форми зайнятості, надання соціальних послуг підопічним, це тобто стаціонарний догляд, соціальна реабілітація, адаптація, проведення комплексу реабілітаційних заходів. За останні роки в інтернатній установі проведено термомодернізацію спальних корпусів, де проживають підопічні, де працюють люди, які з ними працюють. Це тобто було замінено віконні блоки, утеплені стіни, і це дає, ну, значно дало зекономити використання бюджетних коштів стосовно енергоносіїв.